Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Сало Вбіт, його незмінний ведучий я, Данило. І перед тим, як розпочати слухати цей сингл, хочу наголосити для нового глядача, тим паче, що відоси виходять кожного дня на цьому YouTube-каналі, якщо ви не знали. Тому підписуйтесь на канал, зі мною ви точно не занудьгуєте, це я вам гарантую. Знайдете для себе якихось крутих, прикольних, нових виконавців українських, це 100%. І також, друзі, в мене є такий гол, така ціль маленька, така як це 1000 підписників до літа. Тому, друзі, без вас я не впораюся, мені потрібна ваша підписка. Дуже сильно потрібна. Я на вас сподіваюся. Що ще? Ставте вподобаючку, друкуйте коментарчик та плейліст каналу Саловбіт. По-по-по-по! Який знаходиться в Spotify і покликання на який є в описі цього відео. Де, власне кажучи, знайдете ті треки, які ми слухаємо, от, блядь, на відосах, оглядаємо, так? Але просто в форматі аудіо. Ось так ось. Щоб можна було закинути у свій плейліст. Що, на сьогодні свічинг сайт? Доволі хлопчик новенький, я про нього ні разу не чув, типу, ну, як бачите, так? У нього тут одна пісня, Don't Write To Me, 19 лютого, тобто у нього цілий рік від нього, навіть більше року від нього не було. Пісень. Ну, мабуть, він там в SoundCloud сидів, і не знаємо, скоріш за все. Ну, ладно, давайте послухаємо. 1.47 мені вже подобається. Ось, я синти люблю, я синти обожнюю. Солірка. Слави і нічого не викупає, крові не шалки. Але я хочу ще кожен день працюю, карман кладу найкраще. Вони сміються з спин, потім відмітять сторі. У сухих велика жопа, вона не лізе мені ладоні. Пульки зараз нам дити, ніби землі. Землі вже заблокували, точніше він вже убанкрутився. Так що дарма. Я просто йду, вона пай, ніби Мона Ліза. Кожен день муч нуль, моя суперсила. Той малай, як хай, мене збудь, збудь. Не доверять, я знаюсь, вруть, вруть. Я закинув піл з пальпі, їх заберуть. Слави і нічого не викупає, крові не шалки. Серйозно, але я хочу. Кожен день працюю, карман кладу найкраще. Вони сміються з спин, потім відмітять сторі. У сухих велика жопа, вона не лізе мені в ладоні. Пульки зараз нам дити, ніби землі. Ніхуя собі, це щось, блядь, Destroy Lonely та біт якийсь. Ну, бітло, по-перше, прикольне. Бітло реально дуже, дуже круте, мені подобається санатова оця двіжуха вся. Типу, як у Ken Carson чи Destroy Lonely, так щось на це було схоже. Але... Чесно кажучи... Фу, по-перше... Дуже тиха капа, і там навіть було складно щось розчути. Так що нам, власне кажучи, я хочу сказати свічинг сайт. Я все, що я зрозумів, це суки сміються за спиною, а потім відмічають в сторіс, оце я почув. Почув, що в неї така велика дупа, що не влазить в ладоні. Хоча правильно казати, долоні. В ладонь. На майбутнє кажу, що правильно казати долоні, це по-перше. А по-друге, ну, чесно кажучи. Ну, я сподіваюся, ви, мабуть, самі все чуєте. Я думаю, і Switching Side сам все чує. Тобто,
Чесно кажучи, цей трек взагалі не підготовлений для того, щоб знаєте, до прослуховування, до середньостатистичної людини. Як я й казав, дуже тиха капа, по-перше. По-друге, це доволі, ну, от крінжовий текст. Це по-перше. По-друге, ладоні оці знову ж таки вилізли, так? І в цілому, якась просто обробка голосу в цілому якась дуже дивна. Ну, типу... І ще от початок, типу, інтрушка прикольна, але він якось дуже незрозуміло розпочав, типу, взагалі нелогічно летів. Я зараз вам скажу, про що я кажу. А типу, йде? От, кіки нас підключилися. І ось, типу... І одразу на наступний квадрат він влітає, хоча я думав, що буде ще один квадрат, тільки потім він влетить. Коротше. Щось таке. Ну, просто в цілому це слухати складно. Типу, ні, ладно, слухати це не складно. Як мінімум можна відмітити маленьку довжину треку, так? І те, що... Знаєте, тиха капа краще, ніж мегагучна капа. Вона хоча б якось виконана, типу, оброблена, хоча б якось слухабельно в цілому, так? Це я, наприклад, як я слухав нещодавно альбом Янгвіти, так? Або там, наприклад, тож Янкіс, якщо Янкіс, точніше, хто його пам'ятає, так? Це саме той приклад капи, яка занадто гучна, і, типу, яка тебе взагалі просто виганяє з вайбу, так? А тут вона хоча б тиха, і вона не настільки заважає тобі вайбитися, так? Бо вона не вилітає з треку. Але, якби, тиха капа теж погано, самі розумієте, так? В цілому доволі такий стричочок. Доволі такий. Тобто є куди рости. Є куди рости свічинг сайту 100%. Ну що, ми переходимо до оцінювання. Наскільки мені сподобалось, ну чесно скажу, мабуть на відосах. І це, мабуть, найменший трек, який мені найменш всього сподобався взагалі з всіх, які я слухав на Ютубі, так? Ну ладно, там, може, і були якісь такі прохідні, але, типу, в альбомах. Але саме синглом, це, мабуть, трек, який мені найменше всього сподобався. Я не знаю, типу, поставити десь 0.4 мені йому хочеться, типу, окей, я розумію, у цьому є вайб, мені подобається бітло таке, якесь Destroy Lonely Type Beat якийсь такий, з синтами, але, типу, ось дійсно... Якби це було просто бітло, мені б навіть більше сподобалося. Тобто, у цьому плані 0.4 десь поставлю. В плані трендовості... не знаю, цілому Destroy Lonely, він такий, на плюс-мінус на трендовості, так? Такий звук. Але в той же час він залишається доволі гіковським. Тобто, він не буде мега популярним. Ну, такий, типу, прикольний, легкий текст. Ну, як зазвичай, в принципі, типу, як максимально стандартний текст для репу взагалі в цілому. Ой. Не знаю, в плані трендовості теж хочеться щось таке вліпити по типу, там, 0.6. Типу, я не скажу, що це людям дуже сильно зайде. 0.6 я би десь поставив в плані трендовості. В плані структури, ідеї та виконання. Що хочу відмітити, по-перше, це довжину... треку. Маленька довжина завжди в мільйон разів краще, ніж велика довжина. Це Switching Site розуміє. І хоча б тут зробив все добре. Хоча б тут зробив все добре. І, в принципі, структура максимально проста. У нас приспів, куплет, приспів. Приспів вони однакові, вони нічим не відрізняються. Перший від другого, так? Прикольне аутро. Що тут може за структуру ідеї та виконання? Ну, мені зовсім не сподобалась ідея, ідея максимально якась дивна, ну і в плані виконання я вже все сказав. Тому десь 1.5 бали я поставлю за структуру ідеї та виконання. Є куди рости. Ну і в плані цікавинок. Ну, типу, є бек-вокал якийсь. Ну щось є, там якісь бек-вокальчики, які сейри маються.
Ну, але в цілому я не знаю. Ну, поставлю 0,5, але не цікаво. Ну, тобто, якісь маються, щось таке типу мається, але казати, що на дуже високий рівень, то ні. Що в нас виходить тоді? 0,4 плюс 0,6. Так, я на 6 просто на 6 1 бал, 1 на 1, 2, 2,5, 2,5 плюс 0,5 це 3. Тобто 6 балів трек. Та в цілому так, а що ні? А чи ні? Та в цілому най буде. Дійсно 6, десь 3 тречки в бал. Це непогана оцінка, це вище 5. Тобто є потенціал у свічинг сайта. Просто треба попрацювати в цілому над тим, як це повинно звучати. Типу, ну це якось дуже дивно звучить. Наче я максимально описав, що мені не подобається, для того, щоб мені потім нічого ніхто не писав, що я, блядь, нічого не пояснив. Я майже максимально, як тільки міг, все пояснив, що мені саме не сподобалось в цьому треті. Я дуже сподіваюся, що це допоможе, по-перше, свічинг сайту стати краще. Ну і в принципі, блядь, буде зрозуміло, що я не тупий гейтер, так що в мене якби є якісь свої привід для невдоволення треком. Ось так ось, друзі, дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку свою, друкуйте коментарчик та покликання в описі на плейс каналу Сало в біт. Куди потрапить цей трек? Та потрапить, чого не потрапити йому? Ну, най буде, я добрий. Я добрий сьогодні, я добрий завжди, в принципі. Тому дійсно цей трек туди потрапить. Я сподіваюся, що комусь він сподобається, хтось його зацінить і якби послухає. Може, навіть свічний сайт буде крутий колись в житті. Тому я якби в цьому навіть не сумніваюся. Якщо він захоче цього. Ось. Тому, друзі, все буде Україна, пам'ятайте за це. І що ще? Побачимось з вами завтра. God damn son. По-по-по!